сюди прилітати починало вже з початку березня, а туди до 20-х чисел тільки підсилювалися обстріли. Старший тренер Віктор Іваненко показує зруйноване приміщення веслувальної бази дитячо-юнацької спортивної школи Чернігова. Це другий поверх будівлі. Тут передягались дітки, отаплювалися вона пічкою, дровами, то сюди не підведено інших комунікацій. Далі там була тренерська. З цього боку була літня роздягальня, там літом залишали весла, жилети, спортсмени. Поруйнований перший поверх, де зберігають човни. Самі човни, весла, рятувальні жилети також постраждали. Цілим залишилося лише 10% інвентарю, розповідає тренерка Лариса Шевцова. Цей човен каноє. Він пошкоджений так, що його вже відремонтувати власними силами неможливо. Це треба або звертатися до виробника, або зовсім міняти човна, бо це спеціальне обладнання потрібно. Ви бачите, це все зруйновано осколками, а корпус зруйнований, бо впала балка. Частину інвентарю можна полагодити власними силами, як от цей човен. Проте, каже Лариса Шевцова, на ньому можна буде лише тренуватися. Результату на змаганнях він не покаже. Нині до занять повернулося 70 дітей із 150, але інвентарю на всіх не вистачає. Ділимо дітей на маленькі групи, і вони міняються одним веслом, однією лодкою, кілька чоловік, кілька дітей займаються на тренуванні. Дар'я веслує 6 років, її сестра Анна – 4. Їздять на змагання, удвічі виграли чемпіонат України. Аня тримає весло, з яким здобула чемпіонство. Його дуже складно буде полагодити, але мені, мабуть, дадуть нове. Або полагодять це, я буду гристи з ним. Але мені воно дуже подобається, тому воно буде тут. Ми його нікуди не дінемо. Під час бойових дій дівчата продовжували тренування вдома, займалися загальною фізичною підготовкою, виконували вправи. Дар'я розповідає, на базу вперше потрапили в березні. Вперше я повернулася сюди з мамою і тренерами. Рятували те, що залишилося на цій базі. Ми виносили весла з вікна, мама туди заходила, і жилети рятувальні ми теж рятували. Було страшно, але зараз все добре. А це сусідня база «Фесте Україна», де теж займаються діти з відділення веслування. Були пряме влучення, пострадала покрівля, було багато побито човнів, весел, вікон зовсім нема. Віктор Іваненко каже, веслування на байдарках і каное – це вид спорту, який напряму залежить від інвентарю. Якщо на один човен буде двоє дітей, вони не зможуть повноцінно тренуватися і показувати результат. Поколіннями ростуть діти. Тобто є покоління 2007-2009 рік, покоління там 2006-2007 рік. Це буквально пару вікових груп. Якщо ми призупиняємо заняття, ми можемо втратити взагалі це покоління. І якщо ми починаємо з нуля, декілька років ми не маємо спортсменів. Ми їх готуємо, ми чекаємо, коли з них щось виросте. Оксана Ільчук, Роман Репа. Новини на Суспільному.